У селі Велеснів Чортківського району молодь знімає короткометражний фільм про сучасних дітей та українську міфологію. Контролює процес зйомок переселенка з Харкова Катерина Балабай. Вона організувала в селі літню кінолабораторію для молоді. Участь у зйомках беруть 15 дітей, серед них – Ждан Стельмах. Трошки важко, тому що 80 кадрів, і я не знаю, як це ми будемо знімувати. Як думаєш, наскільки це буде? Ну, я не знаю, я не думаю, що ми можемо знятися за день. Я думаю, що хоча б потрібно 2 дні. На попередній зустрічі діти писали сценарій до фільму. На це витратили близько 2 годин, розповідають учасниці кінолабораторії Ольга та Тетяна. Це було дуже класно, всі працювали, всі були в цьому задіяні. Я думаю, з цього вийде класний фільм. Важко було писати сценарій? Спочатку було, а потім вже воно якось... Як пішло? Так, пішло і вже додумалося нові ідеї. Фільм знімають у сільському музеї Володимира Гнатюка. Приміщення для цього надала його директорка Марія Лига. Вітальня сім'ї Володимира Гнатюка. Усі речі, які ви тут бачите, належали їм. Експонати всі цілі, все гарно, команда відповідальна. Катерина Балабай за спеціальністю режисерка. Її чоловік – відеооператор. Зараз він захищає Україну від окупанта. У Харкові в них залишилася студія. Жінка розповідає, має досвід роботи з дітьми. Знімала повнометражний ігровий фільм «Дронині мандрони». Ну, не ображайтесь, ви свої 10 хвилин використали. А гноми та хай вже вчать пісню. Які молодці! А вам не прикро? Прикро. І мені прикро. Ходімо. Приїхали сюди, тут люди до нас дуже так душевно віднеслись, і мені захотілося щось також зробити корисне, ну, а те, що я вмію. Молодь молодець, молодь пише сценарії, молодь навчається знімати ігрове кіно, документальне, анімаційне. Ми намагаємося за той час, який ми займаємося, за цей місяць, по максимуму практики отримати. Загалом для дітей провели 11 занять з кіномистецтва, планують ще 2. Відбуваються вони у приміщенні Велеснівської школи. Директорка навчального закладу Марія Торконяк розповідає, одразу погодилися на пропозицію переселенки. Це було нам конче потрібно, бо тому що ми ніби застрягли на 23 лютого. Катерина бачила, що на наших шкільних дошках ще це число. І це було потрібно нам як... ковток свіжого повітря, трошки нас збадьорити. І думаю, що і їй це було потрібно. Після занять Катерина разом з учасниками хоче змонтувати всі роботи, які зняли за час діяльності кінолабораторії, та організувати у селі кінопоказ. Мирослава Західна, новини на Суспільному, Тернопільщина.